Новий проект Державної судової адміністрації України скоротить поштові витрати судів у 10 разів. Одне поштове відправлення коштує 7 гривень 50 копійок. Витрати фінансує державний бюджет. СМС-повідомлення коштуватиме всього 70 копійок. Це окрім витрат на папір, копіювальну техніку. Оволодіти новою програмою нескладно. Елементарно, це комп'ютер, підключення до інтернету та найбазовіші знання роботи з комп'ютером. Для цього потрібно зайти на веб-портал судової влади України, зареєструватись в системі обігу електронними документами між судом відповідно і учасником судового процесу. Це так завести так звану скриньку електронного суду, так само на веб-порталі судової влади України. Потім подати до місцевого суду заявку про роботу в такій системі. Відповідно, так само роздруковується ця заявка з веб-порталу судової влади, подається до суду і з людиною починають працювати, в принципі, в електронному суді. Також потрібно дати згоду в апараті, ну, в суді, про те, що людина хоче отримувати смс-повістки, верніше, повістки в вигляді смс-повідомлень. Тобто приходить повістка на телефон, це дуже зручно для людей, припустимо, для адвокатів, для, ну, на сьогоднішній день настільки інформатизоване вже суспільство, що це є просто дуже зручним для наших людей, так? І тоді людина отримує і документи на свою електронну пошту, відповідно, і смс-повідомлення з повісткою, тобто їй не треба йти в суд, тратити час. Електронний суд забезпечить в своїй роботі економію часу не тільки працівників апаратів судів, але і економію часу самих відвідувачів суду, оскільки їм не потрібно приходити в суд, брати повістку, так само пришвидшить роботу і адвокатів. Ми вже звертались до Ради адвокатів Чернівецької області, наголошували їм на такій зручності. Користувач надає зразок, сертифікат електронного цифрового підпису, який буде застосовуватися під час листування з судами. Для юридичної особи надаються сертифікат печатки підприємства та сертифікати підписів осіб, які мають право підписувати документи для подачі в суд. Для фізичної особи – сертифікат підпису. Кількість зразків електронного цифрового підпису, які можуть застосовуватися юридичною особою, не обмежена. Перехід до персонального кабінету користувача відбувається після перевірки на правильність введення інформації у базі даних системи. Подача користувачем електронних документів до суду виконується у режимі роботи «Відправка документів». Під час створення нового електронного листа до суду у полі «Кому» користувачу необхідно вибрати відповідний суд із списку, після чого автоматично з'являється електронна адреса суду, якому адресується електронний лист. Після отримання електронного підтвердження доставки електронного листа у поштову скриньку користувача, відповідальний працівник суду роздруковує таке повідомлення та долучає його до матеріалів справи. Отримання електронного підтвердження доставки електронного листа у поштову скриньку користувача є тестовим підтвердженням факту належного повідомлення користувача судом. Керівник апарату Садгірського районного суду Віталій Потаковський каже, система має вагоме інформаційне значення, а щоб отримати рішення суду згідно процесуальних норм, потрібно прийти до суду. Має бути підписано і мокрою печаткою, і згідно оригіналу, і коли воно вступило в законну силу, там повинно бути все зазначено. Тобто це просто як інформаційна довідка про те, що рішення готове, будь ласка, вам рішення, можете зачитати, можете прочитати, можете прийти в суд та отримати оригінал даного рішення на руки. Кожен користувач веб-сайту судової влади отримує пароль, тож сторонні особи ознайомитися з ходом справи в суді не можуть. До місцевого суду потрібно подати заяву про бажання користуватися системою електронного суду. Заяви, відповіді, клопотання можна писати в електронному режимі. На мобільний телефон надходить повідомлення про день і годину судового засідання. У нас це все відбувається через комп'ютерну програму D3. Тобто через неї, через сервер в місті Києві буде йти відправка на всі мобільні телефони, через мобільних операторів. Це все буде фіксуватися, воно, в принципі, вже фіксується в цій програмі. І тому, коли особа отримує дане смс-повідомлення, нам приходить сповіщення про те, що вона його отримала, яке долучається до матеріалів справи.
Автори системи електронного суду не сумніваються, нововведення стане зручним механізмом судової практики. Якщо бракує знань користуватися комп'ютером або відсутній інтернет – це не біда. Електронну переписку судом може забезпечити адвокат. Система запрацювала з 1 жовтня. Адвокати призвичаюються до нових можливостей системи правосуддя. Після розгляду по суті справи учасник судового процесу має право отримати копію судового рішення в електронному варіанті. І згодом у разі оскарження підготувати апеляційну чи касаційну скаргу та направити до суду також в електронному вигляді. Тобто це значно скоротить час для учасників судового процесу, їхні кошти і час на розгляд справи їхньої та час оскарження. Електронний суд викликав багато запитань. Наприклад, як на електронних документах судді і учасники процесу ставитимуть особисті підписи? Підписи суддів відповідно закону про цифровий електронний підпис ставляться в системі D3. І відповідно, коли підписується рішення або процесуальний документ, там повідомлення, то направляється через електронний суд з підписом, ставиться електронний підпис судді. Електронні листи у процесі розгляду справи мають юридичну силу. Їх роздруковують і долучають до матеріалів справи.